А наступна пісня щось зв'язана з коньми, і хтось когось розпрягає, помните? Мужчини завжди помнять, кого вони розпрягають. Молодці. Ну давайте згадаємо разом. Пам'ятаєте приспів? І мару. Это не вы съели мое сало в директорской? Так как? Мне ж нарезали. Я ж хотел, пока ребята пришел сало мыть. С вас сало. Как вас зовут? Александр отсюда вообще родом? Он хороший человек? Тогда аплодисменты! Спасибо! Спасибо!